Інтагра. Да. Так, сьогодні виязка у нас. О, такий гарненький польський, да? Да. Та ти що, шикардосик. Привітайся, братан. Сьогодні у нас грибний день. Ну, пробуємо, шукаємо. Каже, прям так по дорозі, да, був? Да, ну, це вже є. Начало є. Ні, кажу, як вони збирали по бабки трохи. Опа! Дивіться, який красавець! Та ти що? О! Огурчик! Просто! Великолепно! Ну? О, то це огенський, да? Та ти що? Опа, є красавчик! Опа! Хорошенький! Зривай, старий! Всі одиночні, ні? Просто. Треба якось трохи туди, бо оці люди ходять по всередині, а нам по краю може попробувати. Да, якісь одиночні, нема такого, що типу там купа їх рядом, хоч би 2-3 штуки. Але тільки один і все. Так, грибники варшавські, признавайтеся. Нам для контента. Не кажу, щоб там відрами їсти, а для контента. Підскажи щось інтересне. Що там, колейний грибочок? Пахне хорошо. Ну нічого, а ну покажи. Я теж це бачив істинні. Ну, хай... Що це за гриби? Так, хай нам напишуть в коментарі, що це за гриби. А? Хто це знає? Я теж бачу, що їх збирають. Але хто знає, підскажіть. А лучше візьміть з собою, як кажуть. Ми його оставляємо тут поки. О! Так, ось у нас один. Оно другий. Все, пробуємо далі, шукаємо. Скажете, опенята, да? Диви, які опеньки гарні, старий. Просто фіаско. Оце опеньки. Диви. А ось це, диви, ще теж. Диви, які... Ці... Да, хто з тими цими? Та ти що, красота. Огенсько. Дивіться, які ось теж опенічки. Хороші. Подожди, братан, ось знайшов. Що це у нас? Польський. Польський, хорошенький. Показуй, дивіться. Молоденький. Так, а тут у нас, що тут? Дивіться, від польського, недалеко. Опенятка ростуть. Опа. Іди, старий, зрізай. Ось що, ще диви, рядом ось один. Огенський, огенський. Опа, сумочка наповняється, ага, ти подиви тут, а. Коли у нього ще братець росте. О, ти там ціла стіна є. Да, Валентин пише, Валентин, ми теж збираємо грибочки, все буде нормально, все буде. Опа, а це? На дієті, братан. Шикардос, шикардос. Поворот починається. Інтересний. А ну зараз, дай погоді. Не тут два зрізали, поняв? О, диви ось, братан. І горі. О, подожди, подожди, братан, дивись, скільки їх тут. Пошла жаряга, вода горять. Опа, красотулечка. Ось сюди, братик, показуй, дивись, ще ось отарик. Ти прикинь, ось сю, збоку. І ось сю, сімейка. Та ти що, Паша, ось сю, теж грибочки. Маса надо, жизнь налаживается. А ось он дуплитый снимал. Да, місцевість ми знайшли, звісно,
Там ми ходили, пару було польських, а це переїхали тут і польські, і опенькі. Опа. Опа. Во. А, хорошенькі. Жизнь малинова. Жизнь прекрасна. Так, грибнички, давайте, навалимо в коментарях, хто там, що там по грибам скаже. Так, Макс, та ти що, красавчик? О, онук, як у нього. Да. Ось заді тебе дивіно скільки, Макс. Ось все. Тут, да. Ой, ні, господи, милостивий. Та я ж шорт. А це диво, який усю, опа. Букасик. Букасик хорошенький. Диви, які все ж красиві. Осьо, диви. Опанечки. Опа. Єсть осьо. Красота. Де в нас тут ще тільки що бачив? А, осьо під йолочкою. Дивимося. О, огенський. Це що за гриб, я не знаю, правда. Зараз тут зрізаю опанечки. А тут у нас красунечка стоїть. Або красунь. Диви, опанечки. А ти що? Божечки, як красиво. А, так. Природа, життя налажується. Максим, помахай привіт. Як вам сьогодні день, братику? Та нічого. Життя налажується. Опеньки ми вже не знімаємо, бо вже цілий кульок. Ну отакі, звісно, я буду знімати. Вам показую, дивіться, які. Уганський. Красота. Ну то поганки. Да, а ну мужики, знаю, що ті теж збирають, але я не знаю, як вони називаються. Так що поскажіть. Ось все, опа. Ці я не знаю, як називаються грибочки. Поближче вам. Це покажу під шапочкою. Може і поганки. Ну, я не сильний грибник. Давай, так, братва, дивіться, які тараси знайшов. Ууу, хорошенькі. Бусінька, ти мій малесенький. Красавиця. Фу. Це ось тарас. О, та це його гриб. Перфекто. Хорошенький. Работаємо. Тут вже кульочок, звісно, ми не були готові на гриби. Ми сьогодні на рибалку виїжджали. Ну, вийшло у нас гриби сьогодні. Незаметний дружок пирожочок. Опа. Хорошенький. А це бабка. Бабка хорошенька. Нічого, хто вже піде. Милосвіт. О. Та ти що, про що можна говорити? Просто. Красота. Братічка, диви, який знайшовся. Ух. Ось що, дивіться, збоку. Ти що, диви, яка красота. А воно, опа, а тут, дивіться, ось о. Ну, що скажете? Ось о, диви, теж де рядом, фух, пішла жара. Та ти що? Диви, тільки зійшли, і воно, диви, теж є. Зійшли, воно, братан вже підрізає. Зараз на жарочку всі діла. На сушечку. Ти подивись просто. Ух, диви, які хорошенькі. О. Братіка Тарасіка. Ну ні, його ж улипка появилась. На лице. Чик. Опа. Кульочок. О, хорошо. Оп. Диви, рядом усю, диви, який красавчик. А це не він? Де? Диви, бачиш? Огурчик який сирчить. О, що може бути краще цього прекрасного? Як вам? Шедевр. Братік, це братіка знайшов. Нічого, йдемо далі, продвигаємося. Віддихаємо, наслаждаємося. Міста не здаю, де. Сразу кажу. Самі не знаємо, де. Бачимо ліс, заходимо і шукаємо.
Так що уж вибачайте, друзі. Ти бачиш, бігу-бігу, братан кричить, каже, біги-біги. Біги-біги, він знайшов. Опа, що він тут знайшов? О, це вже вовше перфекто. Так, скажіть, будь ласка, чого вони одиночні? Чого їх немає зразу багато? Я розумію, що вони цілу сумку, але хоч би це його, 2-3 штучки рядом. Нема, не надивились, ми шукали, опеньки є рядом, але цих немає. Польських, ну нічого, питаємося. Питаємося, пакуємо, собираємо. Мак, що там? Ага, він вже все, вже віддихає. Бідненький, нам втомився сьогодні. То курячий гриб, чи ти курячий гриб? А то прекрасність, просто замечательно. Це вже другий, тут рядом другий був. Так, друзі, це сьогоднішні наші віники. А що це за приманки? О, ось о, красопулечка, все як полагається. Таких у два кульочка, щоб ви бачили. Назбирали опенечків, все як полагається.